Хмельничанин Сергій Гершишин вважає, що головна площа обласного центру має бути такою, як у країнах Євросоюзу та США, тобто обладнаною для занять ролерів та скейтбордистів і пристосованою для проведення масштабних мистецьких заходів. Скейтбордисти, чому їх виганяти? Тут це майдан. Для чого він? Я функції майдану просто інакше не розумію, як для того, щоб люди чимось на ньому займалися. Тут мають бути, можливо, навіть виступи якихось цих музикантів, для прикладу, теж вуличних музикантів. А громадський діяч Олексій Голеншин вважає, що Хмельницька площа європейського зразка має позбутися ще й віри, надії, любові. Щоправда, у тому вигляді, в якому скульптурна композиція існує сьогодні. За проєктом з 90-х років цей монумент має бути в бронзі. У період влади партії регіонів нам побудували оце недорозуміння з композитного матеріалу, який використовується у космічній промисловості. Однак зараз він ржавіє, він грязний. Зараз ми маємо чітко надати відповідь, чи нам потрібен оцей відреставрований пам'ятник, чи повернутись до першочергового проєкту, який був проєкт Мазура у бронзі. Я вважаю, що потрібно це зробити в бронзі. Поки що міські чиновники лише почали збирати пропозиції щодо реконструкції Майдану. А оновлення площі проводитимуть у кілька етапів. Запланована реконструкція головної площі Хмельницького буде здійснюватись протягом декількох років згідно єдиної концепції. Розпочати оновлення Майдану Незалежності планується вже у наступному році. Розпочнуть із фонтанів. На проєктну документацію оновлених водограїв вже виділено 100 тисяч гривень. А з комплексною концепцією реконструкції Майдану визначаться в результаті конкурсу, який стартує у серпні і триватиме 3 місяці. Хотілося б втілити щось цікаве, щось нове і щось прогресивне. Саме тому виступив з ідеєю проведення такого архітектурного конкурсу. За словами комунальників, в конкурсі братимуть участь архітектори зі всієї України. Пересічні ж хмельничани матимуть можливість висловлювати свої побажання та пропозиції щодо реконструкції Майдану на сторінці у Фейсбук, яку незабаром створять. Кирило Фільчаков, Володимир Саприкін для інформаційного випуску.